Олександр Петро – головний герой сьогоднішнього засніженого дня. Заступивши на роботу на добу, пліч-опліч чистять вулиці Красноармійська. Ближче до обіду справа дійшла і до вулиці Шмідта. В больших городах есть сложности из-за того, что много машин стоят на обочинах. В Красноармейске такого нету при очистке? При очистке? Ну, в центре города и все. А так, в принципе, нормально. Довольны качеством своей работы? Начальству видней. За умови снігопаду постійно бути чистими дороги не можуть. Снігоприбиральна техніка працювала зночі. Основні дороги до ранку були розчищені. Проте складність полягає у тому, що для підтримки належного стану доріг треба працювати постійно. Люди работают круглосуточно, техника работает круглосуточно. То есть по мере возникновения проблемы. Необходимо сыпать – мы сыпем. Необходимо очистить – мы чистим. Хто краще за інших знає, що взимку головне – обережність та пильність, так це співробітники Державтоінспекції. Неуважному водієві не допоможе ані очищена, ані посипана проїжджа частина. Да, к сожалению, погодные условия не совсем неудовлетворительные и, возможно, будут ухудшаться. И поэтому просьба соблюдать правила дорожного движения, это в частности, если на перекресток движение задним ходом запрещено, и там, где места вы можете забуксовать, скажем так, тоже смотрите в зеркало заднего вида и смотрите по сторонам. Близько 8 ранку кільце по вулиці Днепропетровська. Водій Міцубіші щойно відвіз дітей до дитсадку і рухався у напрямку Днепропетровська зі швидкістю, як він сам стверджує, не більше 40 км на годину. ВАЗ-112, яким керувала жінка, в цей час почав розвертатися біля зупинки. Дівчинка, видно, не помітила мене, почала розворачуватися на дорозі. А тормозити безполезно. Красноармійські комунальники стверджують, для того, щоб пересування міськими дорогами було безпечним, вони роблять все можливе. Усі машини на лінії, є запаси шлакосольової суміші і пального. Із бюджету попередньо було виділено кошти для роботи спецтехніки у такі дні. Один день може обійтись, допустимо, 10-15 тисяч бюджету, а другий день може обійтись 2 або 3 рази більше. У першу чергу в Красноармійську розчищають шляхопроводи, мости та дороги з інтенсивним рухом транспорту. А також перед кожною шахтарською зміною чистять і посипають дороги, якими ходять робочі автобуси.